Так, доброго дня. Це друга частина збирання картоплі. Я тут задовбався вже з нею. Он вже прицеп майже повний. Нащо я почав таку методику? Це дуже погано. Звісно, я трошки навовчився. І вже майже як професійний збирач можна їхати в Польщу. Ну, по землі порозкидав трохи. Ну, то фігня. Та чортове відро. Я поки що не знаю, що робити з цією картоплею. Треба дозбирувати. Що зараз не влізе в трактор, то буду сипати десь на кучу. Так, тут площі не пише поганенько. Я вже не радий, що тут цей картоплі багато вродило. Повний уже віз. Дай її сипати. Ні. Так тут ще буде один прицеп. Чи можна неї переорати? Це просто жах. Що висипав, той зібрав. Ей, картопля, картопля.
Чортове відро, щоб його. Що з цим робити? Да, ось це завеземо, продамо. Ну, ж, мабуть, навіть не переорається. Тільки що одне зілля росте. Та йо-майо, що за люди так їздять? Підрізають чортяки. Чуть би трактора кукурузу не загнав. Менты. Прием сельхозпродуктов. Ой-ой. Прицепом зачепився. Та шо ж це ж? Не дай прицеп вичіпляю. Ось я тракторіст. Ну, сип, ти що? Картофелька намальована. Так, ще один цей прицеп. Все ще. 1000 добавила, считайте. Ну, чуть більше. Так, ту же картоплю вже якось там будуть відбирувати. Дякую за перегляд, слідкуйте за каналом. І до побачення.